Боронять Україну і на суходолі, і на морі. Рішучі та дуже витривалі. Військові водолази, окрім боротьби з ворогом, постійно вимушені боротися ще й з ворожим для себе водним середовищем. Для цього, звісно, потрібна спеціальна підготовка, а відбувається вона на базі Інституту військово-морських сил. Там побували наші кореспонденти та з'ясували, як загартовують характер майбутніх офіцерів-фахівців водолазної справи. Курсанти Інституту ВМС готуються до чергового завдання. У басейні треба пропливти 200 метрів не лише у військовій формі, а ще й з автоматом. Це нелегко у буквальному сенсі. Вага його 3200, 3500 спорядженого, призначений для знищення живої сілі ворога. Хлопці долають дистанцію невідмінно. Такі навички знадобляться в бойових діях, адже тут готують водолазів як для пошуково-рятувальних, аварійних робіт, так і для диверсійно-розвідувальних операцій. Коли вони переміщаються морським шляхом, вони несуть на собі екіпіровку, і зброя повинна бути як транспортна, не тільки транспортабельна, але й готова до застосування. Плисти треба навіть у шторм чи дощ. Аби відтворити такі умови, інструктор нещадно заливає обличчя курсантів водою. Так складно, але з часом, коли ви постійно тренуєте цю вправу, ти звикаєш до цього. А вони в майбутньому точно задупляться, тому що відбуваються нештатні ситуації, і ти повинен знати свою місію і контролювати це все. І відразу ж знову у басейн. Тримання на воді без використання рук, бо вони можуть бути зайняті. Підводні роботи зі спецобладнанням та вміння непомітно знешкодити ворожий патруль. Такі тренування відбуваються тричі на тиждень. Все, щоб підготувати майбутніх водолазів до екстремальних бойових ситуацій. Ми стараємося створити ці умови тут, щоб їхнє тіло, їхня свідомість максимально адаптувалась, знизився їх стресовий поріг, і це не впливало на якість виконання безпосередніх стратегічних там чи бойових завдань, які в майбутньому вони будуть спроможні виконувати. І в декого з них вже навіть є бойовий досвід. Курсант із позивним «Сперо» брав участь у звільненні острова Зміїний. Зараз чоловік і навчається, і водночас передає практичні знання іншим. Я вважаю, що я був запотрібен і там, і я потрібен тут, тому що ми готуємо майбутнє покоління водолазів. І я теж готуюсь. І я дуже сподіваюся, що вони не будуть робити тих помилок, які колись робив я, наприклад. Також постійно, кілька разів на день, фізична підготовка. Біг, тренажери, кросфіт. Курсанти зміцнюють м'язи, загартовують характер, витривалість, адже професія водолаза – це насамперед про надвеликі фізичні навантаження. На водолаза діє маса факторів під водою, і його тіло повинно бути готовим або з великої глибини вийти на поверхню без апарату, наприклад, щоб йому вистачило повітря, щоб йому вистачило витривалості. Тому дуже велика увага приділяється фізичній підготовці, саме водолазної спеціальності. А ще теоретичні заняття. Тут вивчають спорядження, особливості підводних робіт та як психологічно підготуватися до умов підвищеного тиску та обмеженого простору. Це вкрай важливо, адже якщо водолаз починає панікувати під водою, то значно швидше витрачає повітря. Якщо особовий склад засвоїв, то в принципі під час практичних заходів він вже в своїй голові може прокручувати ту чи іну ситуацію і розуміти саме головне, як з цим боротися, як вийти з цієї ситуації, як себе заспокоїти, як там свого товариша. Тому, звичайно, робота в парах, робота в групах – це основне, і кожен несе відповідальність за свого товариша. Наразі курс підготовки водолазів – один з найбільш затребуваних в Інституті військово-морських сил. Україна тільки відкриває свій потенціал по морським завданням, операціям, а також ворог теж не спить і теж готує своїх фахівців для того, щоб заходити з моря. Війна в країні. Тому ми потрібні як ніколи зараз. Навчаються на водолазів протягом 4 років. Поки серед курсантів лише хлопці, але свої сили можуть спробувати і дівчата. Нагадаю, після анексії Криму Інституту ВМС спочатку довелося переїхати до Одеси, а після повномасштабного вторгнення перебазуватися в більш безпечне місце. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиця, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.